Багато втрат. А? На що дивитися? На дачу може. А він кожен має? Кожен є. Ні, а? Хтось кожен є. Ні, якщо ви хочете, бо вони були там, на дачу їде приїхати до мене. Їде. А мама стала. Я що не знаю. А, то чого будемо їхати? Їдемо старого розбудемо.